За кілька кілометрів від війни, як живуть мешканці прифронтового селища Ізмайлівка. Володіти і застосовувати від сьогодні набув чинності закон про мову. Яловичий стейк без убивства тварин. Яке воно на смак – м'ясо з пробірки. Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. Військовополонених моряків внесли до переліку осіб, яких мають обміняти Україна та Росія. Напередодні уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова зустрілася в Києві з російською колегою Тетяною Москальковою. Під час переговорів вони домовилися звірити перелік українців та росіян, яких планують обміняти. Один український військовий загинув минулої доби на Сході. Ще троє зазнали поранень. Ворог накривав прицільним вогнем з великокаліберних мінометів та гранатометів. Загалом у штабі об'єднаних сил зафіксували 17 ворожих атак. Найбільше було поблизу Водяного, Широкиного та Авдіївки. Українські бійці відповідали захисним вогнем. За даними розвідки, ліквідовано двох противників. Жителі селища Ізмайлівка поблизу Донецького аеропорту, звідки під час активних бойових дій виїхали сотні людей, нині пристосовуються до умов життя та облаштовують свої оселі. Як їм це вдається, бачили наші кореспонденти. Селище Ізмайлівка, де раніше була гарна дорога до Донецька, зараз це майже глухий кут біля лінії фронту. За тиждень сюди лише кілька разів приїздять рейсові автобуси. Три дні в неділю ходить транспорт. Без 27. Все. Все плохо. Жителі в основному пенсіонери, переважно ті, кому нікуди більше поїхати. Раз на місяць люди їдуть до Селідового. Це найближче місто. Дістатися туди найпростіше на таксі. 5 домов, немає нікого. Повмирали, прокарвали, рятунок. Так і живемо. Окрім пенсій, заробітків тут майже ніяких. Трохи легше влітку, бо є городи. Я не могла бросити мать, це раз. Вона була пожива. А в тому сенсі, що у нас в той момент грошей не було, щоб уїхати. Огороди палив людям, щоб прожити, купити хлібушок, там масло і ще щось. Перший рік я тільки пробую. Помідори є, а остальне поки все тягнеться. Я на ринок їжу, торгую. Все вивожу, я займаюся ягодами, малина, клубника, таке. І все, коротше, що вирощую, все на ринок Селідовський вивожу. Наталя на початку 90-х приїхала сюди із Киргизстану, втікала від бойових дій. Минуло декілька десятиліть і знову війна. Але Наталя не втрачає оптимізму. Виїжджали майже всі. Зараз люди повертаються тільки в початку, де дома побиті, негде жити. А так живуть, почти всі вернулись, де їм діватися. Вон кришу у сусідки перекрили, у кого криші побиті перекрили, у кого дома встановлюють. Вон, якщо ви бачите, там мішок, то привозять стройматеріали, люди встановлюють дома. Тому що ну, Красний Крест в основному допомагає. Майже на кожному будинку тут висять ось такі написи. Відремонтовано за допомогою міжнародних організацій чи фондів. Так і живуть за кілька кілометрів від фронту та за 5 років від миру. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». ООН виділить 5 мільйонів доларів для покращення громадської безпеки на Донбасі. Гроші надійдуть упродовж наступних 3 років для підтримки та розбудови правоохоронних органів, служб надзвичайного реагування, а також інституцій, що забезпечують правове консультування населення та послуги з реінтеграції колишніх військовослужбовців. Проект є частиною глобальної програми ООН із відновлення та розбудови миру. Відсьогодні в Україні набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Верховна Рада проголосувала за цей документ 2 місяці тому. За ним володіти українською та застосовувати її зобов'язані президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, усі члени уряду, керівники держустанов і підприємств, чиновники всіх рангів, поліцейські, судді, адвокати і нотаріуси, педагоги та лікарі. Щоб одержати українське громадянство, віднині треба буде складати мовний іспит. Також закон визначає особливості застосування української в ЗМІ. За 5 років стане чинною норма, за якою квота на український контент в ефірі телеканалів становитиме 90%.
І вся передвиборча агітація віднині має бути лише державною українською мовою. Про це повідомили в Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Політична реклама в ефірі, а також теледебати повинні дублюватися мовою жестів та українськими субтитрами. В окремих населених пунктах дозволено поширювати матеріали передвиборчої агітації, виконані українською і перекладені на мови корінних народів та національних меншин. 100 днів на подолання основних проблем регіонів. У опозиційній платформі «За життя» розробили антикризовий план, який партія готова залучити після завершення парламентських виборів. Співголова політсили Юрій Бойко обговорив завдання з кандидатами у мажоритарних округах. Головною темою стала тема передвиборчих махінацій опонентів у всіх без винятку регіонах. Обострилась ситуация с противодействием нам по всем направлениям, начиная от прямых нападений в Харькове, значит, провокации в Одессе, значит, провокации практически по всей стране, противодействие силовых органов. И вот я уже вижу, что будет это обострение продолжаться и будет все жестче противостояние, особенно на выборах. Но я этого не боюсь и хочу, чтобы вы знали, что правда на нашей стороне. Мы все равно победим. И те задачи, которые нам наши избиратели поставили, мы выполним. У Івано-Франківську затримали зловмисників, які в гаражі виготовляли підробні медпрепарати. Як уберегтися від фальсифікату та хто має контролювати, щоб він не опинився в продажу? Дивіться далі. Етикетки, заготівлі, обладнання для розливу і тисячі флаконів. Справжній конвеєр з підробки медичного спирту ділки облаштували просто в одному з гаражів Івано-Франківська. Дана група була затримана при спробі реалізації 200 ящиків, зокрема 5800 баночок. Дана продукція реалізовувалась в аптеках, а також в лікувальних закладах, зокрема, як і в Івано-Франківській області, так і в суміжних областях. А це вже Київ. Тут правоохоронці затримали злочинне угруповування, яке тривалий час підробляло ліки для онкохворих. Фальсифікату вилучили на мільйони. Оставатися на місцях! Серед жертв фальсифікаторів опинилася й пані Оксана. Я брала таблетки від тиску і випила дві таблетки, і тиск не падав. Ну, то ж, про що це говорить? Що в мене не є такий високий тиск, я, ну, інколи таке стається, і ні, такі самі вже не брала, брала інші. Ні, не можу так сказати конкретно за якусь аптеку. Фахівці стверджують, підробкою може виявитися кожен восьмий куплений медпрепарат. У випадку відсутності дії препаратів, ну, кожен, може, восьмий, дев'ятий приходить і каже, що на нього цей препарат не діє. І найчастіше, ну, в моїй практиці це стосується антибіотиків і нестероїдних протизапальних середників. Контроль якості медикаментів в Україні здійснює Державна служба з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Згідно з новим законодавством, представники служби зобов'язані повідомляти про свій візит за 10 днів. Ви самі розумієте, що тільки, ну, можна сказати, немудрий суб'єкт не поховає те, що він вважає, що потрібно заховати, що щось в нього там не так, як потрібно. Ось. Тому то й біда. Українцям залишається самим вчитися розпізнавати підробки. В першу чергу потрібно звертати на упаковку, на маркування, чи чітко нанесені маркування, на термін придатності, чи упаковка не пошкоджена. Якщо це рідина, дивитися, чи немає зміни чи осуду. Утім, експерти розповідають, часто візуально визначити фальсифікат навіть вони не в змозі. Іноді це можливо лише після лабораторних досліджень. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. В одному з районів столиці за ніч зрубали понад 50 дерев, які мешканці будинку роками висаджували власним коштом. Що це, напад вандалів чи спланована операція забудовників, з'ясовувала Ольга Клюєва. Отак варварський якимсь сікачом чи чим. Ці зрубані під корінь молоді абрикоси та вишні Людмила Юнкевич власноруч вирощувала з кісточок. Три роки тому пенсіонерка посадила на подвір'ї 10 саджанців, і цього літа на них вперше з'явились плоди. Побачене того ранку досі змушує жінку пити заспокійливе. Це шок, що можна топором прийти і вирубати усе зараз.
що воно 3 роки росло. То і навіщо за одну ніч зрубав понад 50 дерев на галявині перед будинком. Сусіди кажуть, бачили жінку, яка ходила із сокирою біля під'їздів. А напередодні працівники ЖЕКу обурювались, що молоді дерева начебто заважають косити траву. Активісти припускають, що саме жеківці могли затіяти вирубування через конфлікти з мешканцями. Підозра дуже велика, тому що в нас конфлікт із ЖЕД. Вони всяко сприяють нам, підніжки ставлять, що ми не організували і не вийшов цей будинок у ОСББ. Працівники ЖЕКу переконують, дерев не рубали, а люди побоюються, що насправді знищення зелених насаджень може бути першим сигналом перед початком забудови галявини. Зазвичай в Києві, де ми знаємо, є проблема хаотичної забудови, це може бути просто першим тестом на активність співвласників сусідніх будинків. Говорити, що, власне кажучи, вони застраховані від того, що в одну ніч може і не стати цих дерев, або з'явиться забор під будівництво, ми також не можемо. Крім плодових дерев, тієї ж самої ночі невідомі зрубали 20 екзотичних катальп. Ці екзотичні рослини один з мешканців купив власним коштом і декілька років дбайливо виходжував, щоб ті пережили холод і спеку. Подивіться, він поставив ось оде трубочку, наливав під корінь води і закривав камінцем. І це на сутки зберігало вологу. Берегли досить. Через що дуже больно, коли ці дерева так безщадно поламали. Обурені вандалізмом мешканці звернулись до поліції, правоохоронці почали розслідування. А пані Людмила намагається врятувати, бодай, декілька дерев, які не дорубали зловмисники і які ще мають шанс вижити. Врятували яблуньку, он, яка не до кінця зрубана і не впала. Он зав'язали, глиною обмазали. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Поліція Торина повідомила деталі спецоперації проти місцевого угруповання ультраправих. В італійських неонацистів, які воювали на боці незаконних бандформувань на Донбасі, вилучили потужний арсенал та навіть ракету класу «Повітря-повітря». У сховку знайшли також десятки одиниць найсучаснішої вогнепальної зброї, сотні боєприпасів різного калібру та нацистську символіку. Розслідування правоохоронців почали близько року тому. Тоді в їхній поле зору потрапили окремі громадяни, які брали участь у боях на сході України. В результаті спецоперації затримано 3 італійців та швейцарця. Через зливи та паводки в пакистанському Кашмірі загинуло щонайменше 23 людини. Десятки жителів вважаються зниклими безвісти. За одну ніч у долині Нілум вода знесла 150 будинків та 2 мечеті. Серед жертв багато вірян, що саме молилися в храмах. Місцева влада створила тимчасові табори для тих, хто залишився без даху. Я втратив усе. Ми заледве самі врятувалися. Усі мої поля затопило, а худобу просто змило. Тепер жебраки залишилися ні з чим. У Франції через лісову пожежу з кемпінгів евакуювали понад 2,5 тисячі людей. Спалахнуло в комуні Аржелес-Сюрмер на півдні країни. Буревій швидко роздмухував полум'я і гнав його у бік узбережжя. До гасіння залучили десятки вогнеборців та пожежну авіацію. Цю місцевість у Франції вважають столицею кемпінгу. Щороку у тутешніх лісах відпочиває близько 150 тисяч любителів природи. Велетенський водяний смерч налякав жителів французької Корсики. Неподалік порту Бастія очевидці зафільмували вихор кілька десятків метрів заввишки. По самому місту він не вдарив, крутився над морем. На суходіл налетів потужними зливами, що спричинили численні підтоплення. Сильний землетрус колихнув південне узбережжя індонезійського курорту Балі. Магнітуда підземних поштовхів становила 5,7. Епіцентр розташовувався в морі. Попередньо минулося без постраждалих і суттєвих руйнувань. Однак земні коливання добряче налякали острів'ян та подорожувальників. Вони поспіхом вибігали з помешкань на вулицю. Соковитий яловичий стейк без убивства тварин, натомість із залученням сучасних технологій. Ізраїльська компанія почала вирощувати м'ясо в пробірці. Кажуть, на смак зовсім не відрізняється від справжнього. Яку технологію використовують та коли штучні стейки з'являться в ресторанах і на полицях крамниць, знають наші кореспонденти.
Готується як стейк, пахне як стейк і смакує також як стейк. Але це не стейк. Принаймні, не класичний шмат яловичини, підсмажений на пательні. Це м'ясо, яке штучно виростили в ізраїльській лабораторії. Уявіть собі такий самий стейк із таким самим смаком та текстурою, але вироблений етичнішим способом, без убивства тварин, без їхніх страждань та без найменшої шкоди для довкілля. І хоча виростити гамбургер у пробірці намагаються вже давно і у багатьох куточках світу, ізраїльський стартап твердить, вони планують першими поставити це на потік. Мовляв, уже ведуть переговори з десятками європейських та американських ресторанів. Наше м'ясо здоровіше, ніж промислове. Увесь процес створення відбувається в закритих посудинах, які не допускають забруднення. Тому нам не потрібно додавати антибіотики. До того ж, ми можемо збагатити м'ясо специфічними поживними речовинами і навіть адаптувати свій продукт для конкретних груп населення, залежно від їхніх потреб. Клітини м'язової, жирової, сполучної тканин та кровоносних судин – це основа штучного стейка. Усі чотири компоненти сполучають у певних пропорціях і вирощують на 3D-каркасі. Загальна ідея в тому, що ми беремо клітини з корови, не вбиваючи її, і на основі них отримуємо більшу кількість. Потім створюємо інші типи клітин, зокрема й м'язи. Компанія сподівається, що вже за кілька років їхній продукт знайде своє повноцінне місце в меню ресторанів та на полицях магазинів. Ми повинні запустити будівництво перших біоферм протягом 2 років. Спочатку в менших масштабах, а потім збільшити виробничі потужності. А отже, перші продукти з'являться на ринку вже за 3-4 роки. Компанія заснована 2017-го. Станом на травень цього року вона залучила 14 мільйонів доларів інвестицій. Це свідчить, що попит на штучний тваринний білок у світі збільшується. Загалом за останні 3 роки кількість стартапів із вирощування м'яса в пробірках зросла з 4 до 20. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Із циркової арени у вільне життя. Рідкісна таншанська ведмедиця на прізвисько Чада, яка усе своє життя виконувала трюки і мала сувору муштру, тепер облаштовується у ведмежому реабілітаційному центрі. Як колишня артистка подорожувала країною та хто тепер про неї дбатиме, розкаже Катерина Сривкова. Понад 20 років Чада жила у тісній клітці, виходила лише на муштру. 9 років тому дресирувальники відмовилися від ведмедиці. Вона трошки агресивно веде до людей себе. Можливо, вона не могла, вони не могли неї привчити до дресировки. Відтоді Чада тимчасово мешкала у приватному притулку Запорізької області, теж у маленькій клітці. Волонтерам вдалося зібрати кошти, щоб перевести клишу ногу до спеціального реабілітаційного центру. Тут для неї усі умови: просторий вольєр, дружні сусіди, власний басейн, берлога, гойдалки та навіть іграшки. Ці іграшки робляться для того, щоб ведмедь розумово розвивався. Ми імітуємо дику природу. Розложуємо, ховаємо їжу в ці іграшки, і ведмідь має додуматись їх звідти дістати. Світла шерсть – ознака рідкісної породи. Чада – тяньшанська ведмедиця. У природі таких лишилося дуже мало. Навіть важко оцінити, але це всього-навсього кілька сотень. Дуже рідкісний підвид звичайного бурого ведмедя, але вони живуть лише Тяньшань, Алтай, Памір, Гімалаї. До речі, саме з цим підвидом пов'язані, можливо, легенди про Єті, про снігову людину. І вона може жити на висотах більше 6000 метрів. Ну, не жити, а заходити, так? За словами Олександра, тривалу дорогу Чада перенесла успішно, і воно того вартувало. Кілька днів тому ведмедиця уперше у житті змогла вільно пробігтися по травиці. Вона не бачила нічого під ногами, вона просто бігла. Потім потрапила в басейн, трошки остудилася, чуть успокоїлась і почала вже більш-менш досліджувати вольєр. Наразі ведмедиця спокійно роззирається довкола, звикає до нової оселі. Крім Чади, у притулку ще 4 бурих ведмедів, усі колишні циркачі. По сусідству з Чадою живе ведмедиця теж з непростою долею. Цю красуню звати Любочка. Їй лише 3 роки, а циркова арена вже встигла понівечити і її життя. Зараз вона трохи хвилюється, зустрічає нову жительку. Найближчим часом клишоногу огляне ветеринар. Є підозри, що вона втрачає зір. Притулок забезпечить ведмедиці належне піклування та правильний раціон. Під наглядом ветеринарів колишні циркові артисти живуть до 40 років. Та повернутися у дику природу не зможуть вже ніколи. Надто звикли до людей. Катерина Сирокова, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Дрон, здатний підіймати людину в повітря, сконструювали в США. Він має 18 пропелерів, важить майже 200 кілограмів. Керувати машиною можна джойстиком, ліцензії не потрібно. Необхідно лише пройти короткий навчальний курс перед польотом.
Розганяється дрон до сотні кілометрів на годину. Це максимальна дозволена швидкість для апаратів такого типу. Із землі його страхує професійний пілот, який будь-якої миті може взяти керування на себе. Поки що квадрокоптер можна використовувати тільки для розважальних польотів і лише на незабудованих територіях. Історична подія для українських борців. Уперше спортсмени стали учасниками дитячого чемпіонату Південної Америки з бразильського джиу-джитсу. Стартують змагання вже за тиждень у Ріо-де-Жанейро. Українські чемпіони вже там і активно готуються до поєдинків на тренувальних зборах разом із бразильськими спортсменами. Я готовий перемагати. Я готов побіждати бразильців. Я хочу виграти чемпіонат Южної Америки. Вони не раз вигравали чемпіонати Європи та світу з бразильського джиу-джитсу серед дітей, а тепер змагатимуться за першість у цьому ж виді спорту із самими бразильцями. Вихідці зі спортивного клубу Кропивницького, у якому тренується понад 500 дітей, уперше представляють Україну на чемпіонаті такого рівня. Пожалуй, это самый мощный, самый конкурентный, самый крупный чемпионат в мире бразильского джиу-джитсу. А мы специально заблаговременно за 2 недели приехали в Бразилию для того, чтобы акклиматизироваться, а также пройти специальный тренировочный сбор. Напередодні наші борці змагалися на чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Арабських Еміратах. З-поміж 10 000 учасників 2 українців вибороли звання чемпіонів світу. Ще 2 принесли команді срібну та бронзову медалі. Це стало поштовхом до змагань нового рівня. В Бразилії нам буде нелегко, тому що нам предстоит сражатися проти бразильців, родоначальників нашого віду спорту. Но, тем не менее, наші ребята готові на 100%. Ми пройшли серйозний тренувальний збір. Вони готові як фізично, так і технічно, але, прежде всього, морально. Щодня в наших борців у Бразилії посилені тренування. Тренуємося ми в міжнародній академії, яка в Ріо вважається сильнішою. Вона знаходиться неподалеку від пляжа Копакабана, що нам дозволяє совміщати тренування на коврі з тренуваннями непосередньо на пляжі. Учасники нашої команди налаштовані лише на перемогу і поступатися нікому не збираються. Я тренувався багато років кожного дня, щоб потрапити в Бразилію. Я впевнений в своїх силах і я зроблю все, щоб виграти чемпіонат Южної Америки. Уже найближчої неділі, 21 липня, 6 наших борців змагатимуться за звання чемпіона Південної Америки із джиу-джитсу серед дітей. Вони будуть єдиними європейцями серед 3 000 бразильців. Анастасія Старовойт, новини, телеканал Інтер. У Чилі масовим запливом у крижаних водах Тихого океану відзначили середину зими. Саме ця пора року нині панує в південній півкулі. 3 000 відчайдухів весело пірнали в Магеланову протоку в межах щорічного фестивалю. Щоправда, з огляду на легкий одяг учасників святкувань, зима в цьому суворому куточку земної кулі не така вже й холодна. Таким видався інформаційний ранок вівторка. Ми зустрінемось завтра теж о півдні. Залишайтесь з Інтером, мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин. До зустрічі!